Розгляд справи фатального побиття під одним із нічних клубів Черкас перенесли на невизначений термін. Йдеться про трагічний інцидент майже півторарічної давнини. Нагадаю, тоді у ніч на Покрову під одним із розважальних закладів міста 22-річний черкасець Ілля Новіков до смерті забив 29-річного черкащанина. В останнього констатували множинні забої та черепно-мозкову травму. Від отриманих ударів той загинув у лікарні. Після майже річного розгляду справи Феміда присудила Новікову 8 років позбавлення волі та понад 80-тисячну компенсацію моральної та матеріальної шкоди. Однак захист підсудного подав апеляційну скаргу. Після кількох судових засідань обвинувачений перестав з'являтися на розгляд справи. Спочатку подавали довідку про хворобу спини, потім занедужав його адвокат. Нині ж батькам забитого хлопця прийшла звістка, що розгляд справи переносять на невизначений термін. Усе, мовляв, через психологічне захворювання Новікова і стаціонарне лікування у Черкаському обласному психоневрологічному диспансері. Батьки загиблого Бондаренка переконані, так родина обвинуваченого відтягує вирок Феміди.